Так, друзі, вітаю. Взяв от листочок цей, листочок піднос. Це такий підносик. Підносик чаша, скажімо, у вигляді виноградного листка і виноградної лози. Ось. Колись робив цей листок. Там така досить цікава історія. От, якщо кому цікаво буде, то поставлю посилання, подивитися. Робив це. Це робилося десь роки три тому. Ну, десь приблизно 3 роки тому. Чи 2, чи 3. Ну, коротше, неважливо. Ну, вже пройшло трошки часу. Це покривалося масловоском від Wooden Studio. Правда, я не пам'ятаю, чи. Здається, Heavy Duty. От я також підготував. Ну, пройшов трошки час. Я достатньо. Ну, він в мене вдома стоїть, цей підносик. Достатньо активно він експлуатується. Там для всяких фруктів, для цукерків. Ось на столі стоїть в кухні. І вже, звичайно ж, трошечки. От, ну, його треба трошки обновити. Захотілося взяти трошки обновити. Якраз до Великодня. От бачимо, в якому стані воно є. Я бачу, ну, чого, і взагалі, чому я включився, не збирався включатися. Дивіться, як яка гарна текстура. Просто якась божественна. Блін, взагалі круто. А це просто я взяв зараз, воно було, ну, от так. Тобто воно таке покриття. От тут як. Блін, як живе щось. Якраз хотів то показати, зафіксувати. Ну, масловіск добре тримає. Єдине, що з часом треба трошечки обновлювати. Обновлювати це можна. Ну, в домашніх умовах практично дуже просто, дуже легко. Зараз я просто зашкурю. Наждачкою зверху заберу жир таким чином, тобто заматую, щіточкою змету всю тирсу, всю пилюку, от, і покрию шар цим масловоском. Ну і подивимося, що з цього получиться. Ну, було би красиво, як на мене, зберегти ось цю такі ось цю прожилочки в такому контрасті. Але воно зараз, коли покрию маслом, все злиється знову ж таки ось так. Хіба взяти, зачухати і лишити в такому вигляді. Ну, побачимо. Зараз я поекспериментую. Так, скільки в мене вже тих листочків виноградних було? Виноградинів самих також достатньо багато було. Ну, багато переробив. Ну, а це чомусь якийсь для мене якийсь особливий. Якийсь такий він. Якийсь він такий. Цікавенький. Ну що, підготовив до покриття. Зараз покрию масловоском.
Ось бачите те, що я казав, все злилося, все впиталося, не видно. Ну, тобто і нічого тут не видно, то що я нашліфував. Ну, буду ще цю сторону покрию. Так, ну що, даю хвилин 15 для того, аби дерево наситилося маслом, і витираю залишки. Так, ну що ж, пройшло трошки часу. Масло впиталося в необхідних місцях. А всі залишки я зараз витру. Так, ну що, таким чином я зробив обновку, обновив покриття, освіжив і знову ж на деякий час вистачить цього покриття. Залишаю ще на годинки, на 7-8 годин рекомендується, щоб просохло, щоб нормально масло кристалізувалося, затверділо. От, і вже можна було б експлуатувати. Ось таким чином.